Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. Тортури і психотропні речовини. В окупованому Криму з'являються нові тенденції тиску на кримських політв'язнів. Про це повідомив Кримсько-татарський ресурсний центр. За даними організації, останнім часом дедалі частіше до фізичного тиску на кримчан, яких утримують у місцях несвободи, додається ще й психологічний. Кого і за що затримали в Криму за ці півроку? Як ставляться до заарештованих кримчан у місцях, де їх утримують? І як пов'язані обвинувачення з реальними настроями щодо окупаційної влади на півострові? Про все це сьогодні у нашій програмі. Тема дня. Кримсько-татарський ресурсний центр презентував аналіз порушень прав людини в окупованому Криму за перше півріччя 2025 року. Також у звіті опубліковані дані про відповідні порушення на захоплених Росією територіях Херсонської і Запорізької областей. За даними організації, за цей період зафіксували 23 обшуки, 65 затримань і 79 випадків допитів, опитувань і так званих бесід. Загальна кількість арештів за перше півріччя цього року становить 101. Велика частина порушень з боку окупантів припадає на представників корінного кримсько-татарського народу. Така практика набула на півострові системний характер, сказано в звіті. Також там міститься інформація про допити, неналежні умови, утримання в СІЗО і в'язницях, про порушення прав політв'язнів, незаконні військові навчання в окупованому Криму, пропаганду, порушення релігійних прав, порушення екосистеми півострова. І далі цю тему будемо обговорювати з гостями нашої сьогоднішньої програми. Першим до нас долучається Іскандер Барієв, це голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру і член Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Іскандере, вітаю вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Якщо окреслити основні тенденції, які ви спостерігали за ці півроку, у чому переважно звинувачували жителів півострова за цей час? Ну, в першу чергу, дійсно, можна знайомитися з звітом нашої організації за півріччя, в динаміки і з порівняльним аналізом за попередні роки, 2024-2023 рік, за звітний період. Ну, я хочу звернути увагу на те, що в першу чергу тут на першому місці, да, я б сказав, тут є гістограма, яку ми якраз таки демонструємо. Державна зрада, 24 випадки. Далі дискредитація Збройних сил Російської Федерації, 15 випадків. Ну, стабільна це Хізбут-Тахрір. Тобто, коли ми говоримо про Хізбут-Тахрір, то дійсно за такий звітний період там 5, 7, 8 затримань відбувається. Тобто, ми бачимо, так продовжується їх системна політика. Ну і тут у нас є ще невідомі статті. Тобто мова йде про те, що ну тут якраз можу сказати про ці тенденції, які розпочалися 2024 року і в 2025 році, вони дуже чітко продовжуються. Мова йде про те, що коли людину затримують або викрадають, і немає інформації про неї, але, ну, наприклад, от зараз за цей звітний період ми дізналися про 8 таких випадків. Ну, вже 2 з них ми дізналися, що люди знаходяться в СІЗО, але, на жаль, ми поки що не знаємо, в чому їх звинувачують. Тобто мова йде про Сідомета Сітміметова і про Бююкчан, Хатіджа Бююкчан. К ним прийшли додому, провели обшук, забрали їх, вивезли і коли спочатку звертали в невідомому напрямі, зверталися родичі, їм не надавали інформацію, тому про них почали надавати інформацію, що їх, ну, невідомо, де вони знаходяться. Ми пам'ятаємо, що така практика була досить популярною і поширеною на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей ще з 22-го року, і переважно така практика була там популярна, тобто можемо сказати, що в Криму тепер її ось так масштабують. Так, це так знову там вони таке проводять. Ну і ми чітко знаємо, що всі дві ці людини вони живі, слава Богу, але вони знаходяться в СІЗО в Сімферопольському, і ми не знаємо, в чому їх звинувачують. Кстати, ви нагадали про Херсонську Запорізьку область. Ми за цей звітний період дізналися ще про 12 осіб, політв'язнів, які знаходяться вже в містах несвободи, хтось з 2022-го, хто
з 2023 року, і їх звинувачують по справі батальйону Номана Челебіджіхана. І така практика Тобто, теж якщо ми проводиться, так? Угу. так, і якщо ми говоримо вже про 2025 рік, то ми вже більше ці затримання відбуваються по Номану Челебіджіхану на території Херсонської та Запорізької області. Ну це теж продовжується. Тому, коли ми говоримо про Крим, то тут вже цих затримань немає. Вони у нас зафіксовані окремо. Тобто, Пане Ескандере, на в жаль, у нас так не так багато часу. Хочеться з вами ще такі основні моменти окреслити. Тому пропоную перейти до наступного питання. Ось ви зазначили, що є така нова тенденція посилення психологічного тиску на тих, кого затримують незаконно в Криму. Які зафіксовані прояви за ось ці півроку, і що ви побачили? Ну, в першу чергу, нам декілька на фоні того, мені одноразово говорили, що фізичний тиск вони можуть робити тортури, поміщати людей в СІЗО, в ШИЗО. Але от для нас дивно було дійсно, коли декілька випадків нам розказали про те, що психологічний тиск або там роблять фейкові телеграми або листи, що якоби там близькі померли, або і про це говорять політв'язню, або надають психотропні речовини. І ці психотропні речовини вони використовують для того, щоб потім, коли людина знаходиться в такому стані, щоб інші, скажімо, в'язні, які знаходяться там, могли там бути, щоб він став об'єктом для посмішки, скажімо так. Вони роблять таке, що можуть там використати речі, і людина йде там в одній білизні, наприклад, або взагалі без білизни після бані. Вони роблять так, коли говорять, готуйся на етап, збирай сумку, підрізають сумку, речі падають, вони не надають можливість зібрати всі речі, і людина, що там встигає взяти, то і бере. Тобто, от тут ми бачимо такий психологічний тиск, який вони створюють по відношенню до людей. Ну і, кстати, я ще хотів би сказати, що от за цей період дуже важливий такий випадок, який був зафіксований, це було в Севастополі, коли були взагалі подружжя із Севастополя, родина. Жінку забрали після того, як вона залишила дитину в школі, і досі невідомо, де вона знаходиться. А чоловіка, він був на роботі в Алупці, теж приїхали, забрали, і теж невідомо, де він знаходиться. Родичам не надають інформацію, звинувачуються чи не звинувачуються, за якими статтями. Тобто невідомо, де вони. А дитину забрала поліція зі школи, і зараз дитина досі знаходиться в приюті. Тобто ми тут бачимо вже і те, що коли дітей штучно роблять сиротами. Роз'єднують сім'ї, ось так уже навмисно, Так, так? так. І ще таке до вас запитання, пане Ескандере, а наскільки взагалі змінюється характер ось цих переслідувань за роки окупації, особливо після початку повномасштабного вторгнення? Які основні такі тенденції ви бачите за ці роки? Ну, в першу чергу, коли ми говоримо про статті, тобто збільшуються статті, це держзрада, дискредитація Збройних сил Російської Федерації, шпигунство і так далі. Тобто ми бачимо ці статті, і вони, скажімо, відслідковують або намагаються в кожному потенційному проукраїнському громадянині бачити або держзрадника, або шпигуна. Наступне, ми бачимо вже то, що вони або обшуки проводять вночі, або викрадають, і потім намагаються домовлятися, або обіцяють, що вони звільнять своїх близьких, але ми бачимо, що це декілька десятків випадків нам відомо, коли вони все ж таки відпускали людей, і тому серед людей більше вони починають говорити про те, що краще ми будемо намагатися домовитися, тому що для нас важливо, щоб близька людина була вдома. При всьому цьому, от за цей період ми вже говоримо про 8 випадків, коли такі або затримання були, або викрадення були, але, на жаль, вони потім не надають інформацію, де знаходяться ці люди. І це, ми намагаємося верифікувати, коли спочатку ми беремо первічну інформацію або там у знайомих, або у родичів, або
скажімо, їх оперативних зйомок, але в оперативних зйомках вони не надають ні ім'я, ні прізвище, ні місце. І тому ми вже дізнаємося, знаходимо деяких людей, хто вже даже знаходиться в колоніях на території Російської Федерації. І таких випадків у нас вже декілька, скажімо, більше десятку. І отут я і знову ж повторюсь, дізналися, що в Херсонській області було додатково 12 людей ми знайшли, і зараз ми намагаємося зробити комунікацію з деякими, ми вже знайшли родичами комунікації, для того, щоб більше зібрати інформацію. Дякую вам. Дякую, що змогли сьогодні долучитися до нашого ефіру. Ескандер Барієв, голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру і член Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами сьогодні на зв'язку. Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. А ми продовжуємо говорити про переслідування, незаконні затримання в окупованому Криму, які тенденції з'явилися і в чому наразі звинувачують кримчан. За даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, станом на початок липня цього року окупаційна влада незаконно ув'язнила 221 особу, з них 133 кримські татари. Крім того, на півострові зафіксували 1435 випадків складання матеріалів за статтею про так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. У більш ніж понад 1200 випадках винесено рішення про накладення штрафів або об'єднання справ із сукупними рішеннями. У 95 справах провадження ще триває. 49% постанов стосуються жінок, а 51% – чоловіків. І далі до нашого ефіру долучається Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. Пані Ольго, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, а наскільки поширеними є такі звинувачення у так званій дискредитації російської армії в Криму і якою є тенденція, що цікаво, із року в рік? Власне, це почалося ще в березні 22-го року, і це була якраз реакція Путіна на повномасштабне вторгнення, тому вони, власне, ввели цю нову статтю. Вона є адміністративна, і найбільш поширеною є саме застосування адміністративної статті дискредитація російської армії, але це є і кримінальним також переслідуванням в разі, як мінімум, наприклад, повторного притягнення до відповідальності. І в цьому якраз є величезні ризики, напевно, так? Тому що один раз це якщо адмінка, то якщо повторний випадок, то вже кримінальне переслідування, і це теж такий важливий момент у цій справі. Так, вірно. По суті, ми бачимо, що Центр С складає собі такий, знаєте, список нелояльних людей, які в будь-якому випадку вони, коли захочуть, можуть засудити вже далі за кримінальними злочинами. Що ще важливо, що ці адмінки, так звані, вони складаються дуже часто в великій кількості, якраз те, що ми задокументували, в співпраці так званим СМЕРШем. Це така, знаєте, спільнота інтернет, яку курують, в принципі, російські пропагандисти, які в Криму живе. Ось, і, власне, вони якраз пишуть доноси на людей, вони знаходять, наприклад, якісь там дописи в соцмережах, знаходять якісь там відео, ще щось, де люди, наприклад, висловлюють проукраїнську позицію, або кажуть щось проти війни, або пишуть про злочини росіян в Україні. І, власне, потім пишуть доноси, і на підставі цього відкривається адміністративне провадження. Тому ми бачимо цю чітку тенденцію, як мінімум з 23-го року, коли якраз так зване МВС Криму об'єдналися з цією спільнотою СМЕРШ, і вони разом переслідують в першу чергу саме за проукраїнську позицію. Більшість з того, що ми бачимо, це якраз, власне, за дві основні там тенденції переслідування. Це українська позиція, тобто, наприклад, це публікація українського прапора або жовто-блакитної стрічки, або ще чогось, що каже про підтримку України. А друге, це, в принципі, будь-яка критика в бік Росії через війну. Найчастіше, наприклад, це там злочини росіян, які вони були, там, наприклад, про злочини в Маріуполі, або там на Харківщині, або про обстріли Києва чи інших українських міст, це теж підпадають під цю дискредитацію. Тому, власне, це конкретно створений спеціальний механізм для переслідування людей за їхні вираження думки, яка є нелояльною до Росії. Тобто це однозначно ми бачимо по всім цим провадженням.
В нашій базі проаналізовано щонайменше 1200 майже таких проваджень адміністративних, тому тут ми точно бачимо по цим рішенням, що це є штучно створений інструмент Росії для переслідування кримчан. І тут, що важливо, і це теж представництво відмічає, що величезна кількість, майже половина, це проти жінок. І, до речі, це стосується переважно діяльності у соціальних мережах чи не лише? Не тільки. Що цікаво, там, окрім соціальних мереж, доволі багато випадків, наприклад, де людей затримують і складають протоколи на вулиці. Наприклад, гасло «Слава Україні». Були такі випадки, пісні. Найчастіше, наприклад, на вулицях це пісні. Там Стефанія, гімн України, або Тобто якісь про інші російську армію тут може взагалі не йтися, так, але будь-які проукраїнські прояви виходить, що підпадають під цю статтю. В принципі, значна кількість взагалі не стосується російської армії. Там нічого нема про Росію як такову, а уж тим паче про там російські дії, як саме військовослужбовців. Здебільшого це, наприклад, просто там злочини якісь, або там не знаю, про окупацію Маріуполя. Навіть може бути не згадано те, що це російська армія купувала, але це вже достатньо. А були випадки, наприклад, за інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського. Ось, тобто це теж зовсім не про російську армію. Але от те, що пісні, наприклад, це те, що взагалі ніяк не вкладається навіть в їхню логіку, там українські пісні, наприклад. І вони їх теж трактують, що, наприклад, є конкретні рішення суддів так званих, де вони пишуть, що, наприклад, пісня «Червона калина», «Ой, у лузі червона калина», є піснею так званих українських націоналістів, які, звісно ж, проти російської армії, а значить, таким чином ви дискредитуєте російську армію. Тобто вони натягують, скажімо так, ці рішення, придумують там якісь обґрунтування, і тому деякі українські пісні, вони вважають, що теж, якщо ти їх співаєш, то ти вже апріорі, значить, проти російської армії. І тому на підставі цього суддя виносить рішення. Зазвичай це штрафи, і також є справи, де карають у вигляді адміністративного арешту. А, до Наприклад, за ті речі, ж самі. чи є такі випадки, коли повторно кримчани отримували звинувачення у такій статті? Так, було, і повторно це була вже кримінальна стаття. Такі випадки є, щонайменше ті, які ми могли фіксувати, це було. Це стосувалося, наприклад, одного з викладачів освітнього закладу. Він був і звільнений з роботи, а потім і кримінальну справу проти нього відкрили, тому що він все одно продовжив писати про російські злочини. Тому так, це буває. Тобто зараз ми не зможемо сказати, що це прямо однозначно всі, хто отримав адмінку, далі буде кримінальна стаття, але те, що це вже відбувається, це ми бачимо. І плюс це все ж таки окрема практика роботи ФСБ, хоча зрозуміло, що адмінпротоколи складають Міністерство внутрішніх справ так зване, але ця вся інформація, вона йде до ФСБ, і ФСБшники дуже прицільно працюють по цим людям, тому що ФСБ постійно шукає так званих диверсантів, шпигунів і так далі. Тому, як кажуть, в лапках люди ці на карандаші. Тому в разі чого, грубо кажучи, якщо завтра ФСБ знов захоче сфабрикувати нову справу або когось допитати, то якраз ці люди, вони підпадають в цю категорію людей, до яких точно прийде ФСБ. Першими у фокусі уваги опиняються російських силовиків, як ми розуміємо. Пані Ольго, таке ще до вас запитання наостанок. А як ви вважаєте, про які настрої на півострові свідчить така кількість справ за так звану дискредитацію російської армії? Чи свідчить це про те, що спротив посилюється, незважаючи на те, що і роки окупації теж тривають? Тут, що важливо, це навіть математично можна побачити. По-перше, за кожен рік, починаючи з 22-го року, ми бачимо, що кількість цих проваджень зростає. Тобто, якщо, наприклад, у 22-му році люди ще могли не розуміти, не знали про таку статтю, то там в 23-му, тим паче в 24-му, вони точно знають. Але кількість справ на рік не зменшується, навіть зростає. Тобто, навіть розуміючи ризики, люди продовжують висловлювати підтримку України або висловлюватися проти російської війни. І це, мені здається, якраз є чітким підтвердженням того, що на нашому півострові зберігається багато українців, які і досі підтримують Україну і навіть ризикують своєю свободою ради того, щоб залишатися вірним Україні. Тому це однозначно. І друге, те, що сама ця стаття взагалі з'явилася, більш того, потім вносилися зміни, щоб посилити, наприклад, кримінальне переслідування. Це свідчить про те, що, в принципі, таким чином Росія сама визнає те, що там є спротив.
Тому, власне, вона і ввела цю статтю, щоб боротися з цими людьми і придушувати цей спротив. Тому що, окрім того, ми ж бачимо, що ще є багато інших справ, там, де так звана держзрада, шпигунство і так далі, де людей засуджують за певні там дії і так далі. Тобто це все підтверджує те, що на півострові у нас триває спротив. Більш того, от по матеріалам, там, по інформації, з якою ми працюємо, ми бачимо, що в 22-му році, з 22-го року, він навіть посилився, стало набагато більше людей, які активно почали допомагати Україні або висловлювати свою підтримку, незважаючи на всі ризики, які зараз є. А цих ризиків набагато більше тепер. І ми це бачимо як і по адміністративних справах таких, так і по кримінальних, на жаль. Дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи, була з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих нею територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами, кримчани мають право знати.